У дворі багатоповерхівок на вулиці Незгірецькій цими днями кипіла робота. Підрядники, комунальники та мешканці встановлювали дитячий майданчик. Аварійні гойдалки, що були тут раніше, зрізали. Натомість у дворі з'явилися три нові гойдалки – пісочниця та гірка. Усе приладдя сертифіковане, встановлювала його ліцензована фірма, а утримувати на своєму балансі буде сьомий ЖЕК. Минулого року за кошти міського бюджету було придбано 17 дитячих майданчиків. Більшість з них, майже половина було поставлено, встановлено минулого року, але враховуючи те, що наступили дощі, почали йти осінню, і встановлення перенесли на початок цього року. Залишилося встановити ще 6 майданчиків, і це сьогодні ми ставимо на Нізурецький, наше заплановано по Новоівановській, по Ілічевській, на Червоній горі 2 майданчика і на Карла Маркса 32. Тобто ми це встановлення минулорічно закуплених майданчиків. Крім того, в міському бюджеті передбачено на цей рік також порядка 20 дитячих майданчиків. Таким чином, програма по встановленню майданчиків там, де були демонтовані аварійні, а також там, де зверталися мешканці і потребують, вона практично буде виконана. Ну, а якщо буде в подальшому необхідність, то будемо продовжувати цю програму далі. Якщо майданчик встановлений у подвір'ї ОСББ, воно ж нестиме і відповідальність за подальше утримання, кажуть посадовці. Крім того, до дбайливого ставлення намагаються залучати і мешканців. На вулиці Незгірецькій теж знайшлися активісти, які не проти доглядати за майном і стежити, щоб на нові гойдалки, розраховані на дітей до 11 років, не сідали дорослі, як це часто бувало раніше. От на цьому качелі, що то були, що забрали звідси. То дорослі каталися, ввечері знаходив, діло на дорослих переходив. Ну, а здальне дивимося, всі дивляться, навіть усі його дроти вісять, теж дітвора біжать, починають гойдатися. Покрикуємо, бо це ж воно все наше, треба ж його глядіти. Ми самі будемо наглядати, щоб тут порядочок був. Ми дуже раді. Велике спасибо, що так ви придумали нам такий майданчик зробити діткам. Дуже хорошо, велике спасибо. У дворах, де ставлять майданчики, одночасно проводять і такий собі суботник. Підрізають дерева, прибирають. Останні завдання, як правило, виконують жителі будинків. Мамам всі на роботах, немає їх нікого. І ми зібралися кілька пенсіонерів, покрасили тут, могли покрасити бордюри, скам'єчки покрасили. Дитячий майданчик на їхньому подвір'ї точно не порожнітиме, кажуть люди, бо дітлахів тут багато. А щодо самої малечі, вона не могла дочекатися кінця робіт, щоб апробувати гірку та гойдалки. Залізу на горку і буду з'їжджати, гратися в пісочку гарненько.